Mr. Prime Minister, Mr. Mayor, Deputy Prime Ministers, Ambassadors, colleagues, friends. Шановний пане прем'єр-міністро, шановні віце-прем'єр-міністри, міністри, мер міста Києва, поважні гості. Thank you very much for joining us at this celebration of America's Independence Day. Я вам дуже вдячний, що ви прийшли на святкування Дня незалежності Сполучених Штатів Америки. When the time came to begin planning this event, I debated with myself what would be the appropriate way to mark this holiday at this time of challenges for Ukraine. Коли надійшов час планувати це свято, я внутрішню дискусію з собою вів, як належним чином підійти і організувати це свято в той час, коли Україна проходить такі випробування. But I decided ultimately that in many ways this year and this time more than ever it's important for us to honor our Ukrainian friends by celebrating this American holiday. Але врешті-решт я визначився і вирішив, що будь-коли, будь-який час найважливіше віддати шану і честь нашим українцям тим, що ми відсвяткуємо цей День Незалежності. In 1991, you achieved your independence. 1991 року ви досягли незалежності. But in some ways, that independence was not fully achieved or affirmed until last Friday, as Ukraine signed the association agreement in Brussels. Але певним чином це не була до кінця повна незалежність до моменту, коли минулої п'ятниці ви нарешті підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. And I think I speak for all of my American colleagues in saying how deeply impressed we have been by the extraordinary courage and resolve that the Ukrainian people have demonstrated through this trying 6 months. І я думаю, що я наразі висловлюю думку всіх своїх американських колег, наскільки ми вражені і зворушені хоробрістю, сміливістю і рішучістю, яку демонстрували українці протягом цих останніх 6 місяців. In reclaiming your democracy, you have inspired the world. І відновлюючи, відстоюючи свою демократію, ви надихнули світ. But you've also inspired Americans who have their own strong understanding of what the struggle for independence entails. І ви також надихаєте американців, котрі розуміють, що означає і що стоїть за боротьбою за відстоювання незалежності. 238 years ago, in the bitter winter of 1777, then General George Washington was fighting at a site that we call Valley Forge. 238 років тому, холодної зими 1776 року, тодішній генерал Джордж Вашингтон перебував на рішучій битві, яка точилась на долині Фордж. The 20,000 troops of the Continental Army were poorly equipped. Only 1 in 3 men actually had shoes. 20-тисячне континентальне військо було неналежним чином екіпіровано, і кожен третій солдат не мав належного взуття. But General Washington's forces fought on, even as there were calls from some of the politicians for him to be replaced. Але військо Джорджа Вашингтона продовжило боротьбу, продовжило битися, незважаючи на те, що були деякі заклики від тодішніх політиків щодо зміни Джорджа Вашингтона. We emerged as a country from that process in that bitter winter, more united and more resolved in the founding principles of our republic, democracy, freedom, and liberty. І з тієї боротьби, з тієї битви ми з'явилися як країна більш рішуча і більш впевнена у відстоюванні наших фундаментальних принципів демократії і свободи. In the same way, I have seen a Ukraine that has passed through the trials of the past 4 months more resolved, more united, and stronger than it has ever been. І таким же самим чином я спостерігаю, що Україна зараз з'являється більш рішуча, більш налаштована, більш згуртована,
ніж коли у відстоюванні своєї свободи і незалежності. And I want to assure all of my Ukrainian guests today, regardless of their political affiliation or beliefs, І я хочу запевнити своїх українських колег, незважаючи на їх політичне уподобання і належність до різних політичних сил, of the absolute support of the United States as you seek to choose your own political and economic futures. Хочу запевнити в цілковитій підтримці з боку Америки Україні в її пошуках свого власного економічного і демократичного майбутнього. So that's the message of the day. Отже, це є посил сьогоднішнього дня. I want to offer deep thanks to the corporate sponsors who supported today's reception. Хочу висловити величезну подяку корпоративним спонсорам, які допомогли в організації цього заходу сьогодні. And to the large embassy team that arranged the logistics to support today's event. А також великому персоналу посольства США, які доклали зусиль для організації сьогоднішньої події. In particular, to Joseph and Tammy, and of course to my wife Mary, who is responsible for most of the good things that happen in my life. І також, зокрема, хочу висловити подяку Темі, Джозефу і, зокрема, своїй дружині Мері, яка причетна до багатьох гарних речей в моєму житті. So, дякую.